Ми ще раз визначили загальні обсяги розміру винагороди для всіх військовослужбовців. Вони подвоєні. Той, хто бере участь в антитерористичній операції, той вдвічі більше отримує грошової винагороди, ніж отримує в тому випадку, якщо він знаходиться поза межами території антитерористичної операції. Друге, за кожен день перебування в бою, тобто виконання бойового завдання, кожен військовослужбовець, чи це солдат, чи це генерал, додатково отримує 1000 гривень. Тепер третє. Ми з вами прийняли рішення про те, щоб окремо визначити грошову винагороду за успішне виконання завдання бойовими підрозділами і за знищення бойової техніки російських терористів. Прив'язані ці виплати до мінімальної заробітної платні. Значить, в тому випадку, якщо бригада успішно виконала завдання, така бригада отримує додатково 365 тисяч гривень. Якщо полк – 243 тисячі гривень. Якщо батальйон – 121 тисячу гривень. Якщо рота – 60 тисяч гривень. По успішному виконанню завдання, по знищенню бойової техніки, систем залпового вогню, артилерії і бойових вертольотів. Значить, за кожен знищений бойовий літак російських терористів – 121 тисяча гривень. За систему залпового вогню – оце ці гради, смерчі і інші російські озброєння, які вбиває мирних громадян – 60 тисяч гривень. Тактично-ракетні комплекси – 54 тисячі гривень. За кожен танк – 48 тисяч гривень. За кожен об'єкт наземної артилерії – 42 тисячі гривень. І так само за бойову машину піхоти. За кожен знищений ПЗРК – переносний зенітно-ракетний комплекс – 30 тисяч гривень. І додатковий перелік військової техніки російських бойовиків, які у випадку знищення будуть додатково преміюватися українські військовослужбовці, прикордонники, працівники Служби безпеки України, Управління державної охорони, Державна служба з надзвичайних ситуацій і ДСТЗІ. Тобто, ваше завдання, шановні колеги, це невідкладно прийняти спільний наказ на рівні Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, інших зацікавлених органів. І я даю команду міністру юстиції, щоб вже завтра вранці цей наказ був заюстований і вступив в дію. І на виконання постанови Кабінету міністрів швидко довести наказ до ваших частин, до ваших підлеглих, щоб кожен військовослужбовець, чи це Збройні сили України, чи це Національна гвардія, чи це Державна прикордонна служба, чи це Служба безпеки України, щоб кожен знав, що успішне виконання бойового завдання, держава це цінує, і держава безпосередньо здійснює виплати за кожен знищений танк чи будь-який об'єкт російської терористичної армії.